доброго дня. Далі продовжуємо ставити четвертий корпус. Половину зробили. Другу половину робимо. Як бачимо, бджоли виглядають гарно. Ці дві рамки ми витягнули. Це все розпліт тут є. Ця і ця. І цих три. Тут дві розплоду. Розпліт виглядає гарно. Правда, голодні. Дуже голодні. Кладемо четвертий корпус не на мід, а на бджоли, бо бджоли збільшуються. Перший корпус, я не знаю, скільки там має розплоду, другий має 100%. 8 рамок розплоду. І там, певно, знизу є 5 або 6. І зверху є 2-3 рамки розплоду, деяких 4, деяких 5. Яких є 4 і 5, я забираю, даю, де є менше. І кладемо годівницю, даємо 3 літри сиропу, бо бджоли голодні. От дивіться, корпуса. Вони лізуть до корпусів, все. Ось абсолютно немає нічого зараз. Як кульбава була, вже перейшла. Такі жовті кущі тут немає, не можу показати. Їх теж вже немає. Дивіться, що робиться, як осени. Ну, ми будемо продовжувати далі.